виграти в лотерею купу грошей мріє кожен. А от американські пенсіонери Джері та Марч Селбі з легкістю зробили це. Якось голова родини і бакалаври з математики прочитав умови розіграшу лотереї Winfall. Джері вирахував, якщо купити багато лотерейних білетів, обов'язково виграєш. Пенсіонери придбали білетів на $3600, а виграли $6300. Окрилені успіхом Селбі організували клуб друзів-однодумців і почали заробляти. Вклавши $4 мільйони, вони заробили $26 мільйонів. Схему пенсіонерів викрили журналісти. До стареньких завітали представники лотереї разом із поліцією. Та звинувачення висунути не змогли, бо Селбі не порушували закона. Гроші їм лишили, однак правила лотерея змінила. Голівудські сценаристи вже працюють над фільмом. Щоб вигравати, треба добре знати правила гри.